Форум реінтеграції громад відбувся у Запоріжжі. Учасники заходу, серед яких посадовці, дипломати та бізнесмени, говорили про відновлення деокупованих територій. Які проблеми та виклики чекають на тих, хто працюватиме у звільнених містах та селах, і що там потрібно буде робити в першу чергу? Інна Гогой розкаже. Державні діячі та місцеві посадовці, дипломати та бізнесмени, міжнародні партнери і громадські активісти з'їхалися у прифронтове Запоріжжя. Тут відбувся форум щодо реінтеграції громад. Його учасники обговорили проблеми та виклики, з якими доведеться зіткнутися на деокупованих територіях. Це виклики безпекові. Поруч з безпековими питаннями нерозривно йдуть проблеми розмінування та забруднення навколишнього середовища. У Запорізькій області на деокупацію та реінтеграцію чекає 41 громада. Це понад 70% регіону, і процес відновлення території не буде простим, зазначають в обладміністрації. Вже зараз розуміємо, що відновлювати населені пункти і життєдіяльність доведеться з нуля, і це буде серйозним викликом для нас. Це відновлення об'єктів життєзабезпечення населення та знищення інфраструктури, створення координаційних гуманітарних штабів та нових пунктів незламності. А ще відбудова доріг та залізниці, повернення у населені пункти води, газу та електрики, облаштування медзакладів і відновлення підприємств. У Мінсоцполітики запевняють, поновити виплати на звільнених територіях зможуть за кілька тижнів. Окрім цього, потрібно буде одразу налагодити допомогу літнім людям. Це люди похилого віку, які залишилися одинокі, бо молодші рятували своїх дітей. І тому нам точно треба буде формувати зразу мобільні бригади, які зможуть цим людям допомагати з їжею, з гуманітарною допомогою, допомагати з доглядом, допомагати з якимись базовими речами. Щоб подолати усі ці виклики, потрібно мати міцні та надійні кадри. Нині Україна тільки формує свій кадровий резерв. Люди, які до нього увійдуть, мають чітко розуміти усю відповідальність своєї роботи. Учасники форуму впевнені, щоб пришвидшити процес реінтеграції, потрібно об'єднати зусилля. Громади поки що окуповані в території Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей об'єднують зусилля. Є ті пріоритети, які ми можемо реалізовувати вже зараз. Це і створення економічної трансформації звільнених територій. В її основі розвиток унікального потенціалу кожної території. Постійна допомога наших товаришів і друзів європейських, які допомагають. Ми зараз пішли глибше до Луганської області, у місто Старобільськ. Є тепер партнерські відносини, ми заключили меморандум про співробітництво із Любленом. Говорили на форумі про міжнародну підтримку, залучення інвестицій та створення умов для повернення бізнесу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».